Кожен громадянин України має законне право звернутися до органів державної влади, місцевого самоврядування, об'єднань громадян, підприємств, установ, організацій незалежно від форм власності, засобів масової інформації, посадових осіб із зауваженням, скаргами та пропозиціями, що стосуються їх статутної діяльності. Це потрібно робити для реалізації своїх соціально-економічних, політичних та особистих прав і законних інтересів або в разі наявності скарги про їх порушення. Якщо людина стає жертвою злочину, стосовно неї відбувається правопорушення, потрібно офіційно звертатись до поліції. Дуже часто люди не знають, як це правильно робити. Зазвичай ми знаємо телефон поліції 102. Таким чином ми можемо викликати патрульну поліцію для припинення правопорушення або злочину. Але для притягнення до відповідальності злочинців потрібно писати заяву в поліцію. Якщо особі стало відомо про вчинене кримінальне правопорушення, або ж вона стала свідком вчиненого кримінального правопорушення, або потерпілою, особа має право написати письмову заяву про вчинене кримінальне правопорушення до найближчого відділення Нацполіції України, незалежно від місця і часу їх вчинення. Поліція здійснює прийом громадян цілодобово, безперервно, невідкладно. Під час особистого звернення заявника до поліції з письмовою заявою уповноважена службова особа в поліції її приймає і реєструє в інформаційно-телекомунікаційну систему «Інформаційний портал Національної поліції України» або журналі єдиного обліку заяв і повідомлень про кримінальні правопорушення та інші події. Заявнику мають видати талон повідомлення єдиного обліку про прийняття і реєстрацію заяви про кримінальне правопорушення. Датою подання заяви до органу поліції вважається дата реєстрації такої заяви в журналі. Особа, яка подає заяву чи повідомляє про кримінальне правопорушення, під підпис попереджається про кримінальну відповідальність за завідомо неправдиве повідомлення про вчинення злочину, передбачено Кримінальним кодексом України. Слідчий, прокурор невідкладно, але не пізніше 24 годин після подання заяви про вчинене кримінальне правопорушення зобов'язаний внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочати розслідування. Слідчий, прокурор, інша службова особа, уповноважена на прийняття реєстрацію заяв і повідомлень про кримінальні правопорушення, зобов'язані прийняти та зареєструвати таку заяву чи повідомлення. Відмова у прийнятті та реєстрації заяви чи повідомлення про кримінальне правопорушення не допускається. Якщо ви направили заяву до поліції, а у відповідь тиша, пишіть запит для отримання інформації про стан розгляду вашої заяви. Попросіть повідомити вам, чи зареєстрована в ЄРДР подана мною заява про вчинене кримінальне правопорушення за фактом крадіжки мого гаманця з матеріальними цінностями. У чиєму провадженні вона знаходиться? Прізвище, ім'я та побатькові контакти слідчого в цьому провадженні. Номер в ЄРДР та попередню кваліфікацію, за якою було зареєстровано заяву про злочин. Надати копію витягу з ЄРДР. Чи визнано мене потерпілим в провадженні? Які слідчі дії були проведені під час досудового розслідування кримінального провадження? Якщо моя заява про вчинене кримінальне правопорушення не зареєстрована, то внести зазначені відомості до ЄРДР. Трапляються випадки, коли поліція не вносить заяву в єдиний реєстр досудових розслідувань і не починає слідство. Що робити в такій ситуації? Звертайтесь з заявою до поліцейського. При відмові прийняти, нагадайте, що це прямий обов'язок, який зазначений в Законі України про Національну поліцію, і одразу зателефонуйте на гарячу лінію МВС. Якщо особисто занести заяву немає можливості, то відправляйте заяву поштою, рекомендованим та цінним листом. Переконайтесь, що ваша ж заява була зареєстрована у поліції, у журналі вхідної документації, отримайте відповідний номер. Дізнайтесь, хто здійснює провадження по заяві. Пам'ятаючи, що рішення про початок досудового розслідування має прийматись протягом доби. Якщо за вашою заявою відмовили у внесенні ваших відомостей до спеціального реєстру та у початку досудового розслідування, пишіть скаргу до суду, слідчому судді. Все робіть оперативно, пам'ятаючи, що, наприклад, зі скаргою до слідчого судді ви можете звернутися не пізніше 10 днів після отримання інформації про відмову розпочати кримінальне провадження. Є категорії, визначені законом України, як такі, які мають право на безоплатну вторинну правову допомогу.
Це ветерани війни, внутрішнє переміщення особи, особи, чий дохід не перевищує 2 прожиткових мінімумів, особи з інвалідністю при пенсії не вище 2 прожиткових мінімумів, особи постраждали від домашнього насильства, діти. Якщо ви відноситесь до однієї з цих категорій, то можете звертатись до Центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Міністерства юстиції України або до окремих відділів Бюро правової допомоги для призначення юриста за рахунок держави для оскарження невнесення вашої заяви про кримінальний злочин в Єдиний реєстр досудових розслідувань. Це можна зробити в 10-денний термін. Щоб оскаржити незаконні дії, бездіяльність працівників поліції, незаконний огляд, неналежне спілкування, ігнорування, особа, щодо якої вчинено такі дії, має право направити скаргу до вищого органу або посадовій особі. Так, наприклад, є Головне управління Національної поліції в Дніпропетровській області. Повідомити усно за номером 102, звернутись з позовною заявою до суду. Скарга може бути усною, викладеною громадянином на особистому прийомі або за допомогою засобів телефонного зв'язку через визначені контактні центри, телефони гарячої лінії та записаною зареєстрованим посадовою особою. Письмовою, надісланою поштою або переданою громадянином особисто чи через уповноважену ним особу, якщо ці повноваження оформлені відповідно до законодавства України із використанням мережі інтернет, засобів електронного зв'язку, електронне звернення. У випадку, якщо дії бездіяльність працівника поліції містять ознаки злочину, особа має право звернутися з відповідною заявою до Державного бюро розслідувань або його територіальних управлінь. Скарга про незаконні дії, бездіяльність працівника поліції має містити таку інформацію – прізвище, ім'я, по батькові, місце проживання громадянина, викладено суд порушеного питання, скарги. Анонімне звернення розгляду не підлягає. Скарги розглядаються і вирішуються у термін не більше 1 місяця від дня їх надходження, а ті, які не потребують додаткового вивчення, невідкладно, але не пізніше 15 днів від дня їх отримання. Якщо в місячний термін вирішити порушені у зверненні питання неможливо, керівник органу або підрозділу поліції або його заступники встановлюють необхідний термін для його розгляду, про що повідомляють особі, яка подала звернення. При цьому загальний термін вирішення питань, порушених у зверненні, не може перевищувати 45 днів. Рішення вищого органу поліції за результатами розгляду скарги у разі незгоди з ним громадянина може бути оскаржено до суду в установлений законодавством України строк. Судовий збір за подання позовної заяви про оскарження дій бездіяльності працівника поліції не справляється. Якщо у вас залишились питання, ви потребуєте юридичної підтримки, то пам'ятайте, що кожна особа має право звернутися для отримання консультацій в Криворізький місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Кожна особа може отримати безоплатну первинну правову допомогу у складанні заяв, скарг, звернень. Соціально незахищеним верствам населення може призначатися адвокат або правник, гарантований державою.